Зі 102 тисяч виписаних електронних рецептів на доступні ліки в селах Тернопільщини люди отримали ліки лише за 12 тисячами з них. Про це сьогодні під час брифінгу повідомила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. За її словами, в містах області погашено рецептів більше, аніж виписано. А це означає, що жителі сіл їздять за ліками до міст, а частина людей не купує їх за виписаними рецептами взагалі. Якщо в середньому по Україні це десь 21%, то тут ми бачимо 11%. І в принципі, та щільність населення вона дозволяє працювати, щоб цей відсоток покращився. І ми будемо про це сьогодні говорити з головами громад, тому що це їхня насамперед відповідальність. Первинка знаходиться в їхній власності. Комунальне майно, де є аптеки, де орендують аптеки, знаходиться в їхній власності. Однією з проблем, каже Наталія Гусак, є те, що аптеки, які виписують ліки за програмою, знаходяться далеко до сіл. До прикладу, село Гнильче в Підгаєцькій громаді знаходиться за 16 кілометрів до найближчої аптеки. Водночас не погашають рецепти й у тих селах, де є аптеки, розповідає директорка НСЗУ. СМТ «Великі Березовиця». 4000 рецептів в них виписано. Але саме в самому селі не погашено жодного. Це старе місто, я ж бачу, напевно, воно біля Підгайці. 2400 рецептів виписано в селі, вони їдуть у Підгайці отримати. Тут більш зрозуміло. Але в нас так само є село Біла, село Іване Пусте, Шляхтинці, Конюхи, Улашківці. Ще один показник, який є низьким у селах Тернопільщини, каже Наталія Гусак, це кількість рецептів, виписаних на одного пацієнта. Якщо кількість рецептів на пацієнта в місті у вас 13, майже 14 за рік, то в селі це 7. Загалом, каже Наталія Гусак, минулого року жителі області погасили 428 тисяч електронних рецептів із 502 тисяч. Це 85%. За її словами, це середній показник по Україні. За погашеними рецептами аптеки Тернопільщини отримали майже 33 мільйони від НСЗУ. Доступні ліки – це програма компенсації лікарських засобів. Тобто пацієнт отримує ліки безоплатно або з невеликою доплатою, а їхню вартість повністю чи частково покриває держава. У списку ліків, які видають за цією програмою, понад 500 препаратів, каже Наталія Гусак. Це, зокрема, медпрепарати від серцево-судинних захворювань, діабету та бронхіальної астми. Там є лікарські засоби як українського, так і зарубіжного виробництва. Там є лікарські засоби, які коштують від декілька десятків гривень до декілька тисяч гривень. Там є лікарські засоби, які людина просто, на які людина витрачає тисячі гривень в місяць. І не дати їй можливість, щоб вона знала навіть інформацію, що держава це робить. Мені здається, що це безвідповідально. У Тернопільській області майже 400 аптек є учасниками цієї програми. Зокрема, каже Наталія Гусак, програма обов'язкова для аптек, які працюють у медзакладах. Загалом по Україні на програму «Доступні ліки» з держбюджету минулого року виділили 4 мільярди гривень, а цього року – 5 мільярдів гривень.